Ми раді оголосити, що улюблений науковий фестиваль Кінгстона повертається. Наукове рандеву знову буде в Кінгстоні, щоб впроваджувати інновації 11 травня з 10 до 3 години на арені Slash Puppy Place на вулиці The Tragically Hipway. Цей безкоштовний захід представить інновації в галузі природничих наук, технології, інженерії та математики або STEM-освіти та запропонує вам сюрпризи від 60 кіосків. Ви зможете поспілкуватись з місцевими вченими та дослідниками, які прагнуть поділитись своїми експериментами. Також ви зможете познайомитись із собакою-роботом, відкрити для себе таємниці створення цього вражаючого винаходу та відвідати науково-сенсорну зону. Цей цікавий і веселий навчальний захід ідеально підходить для всієї родини, оскільки ми представлятимемо великий канадський цирк винахідників і хімічні магічні шоу. Тут є стільки всього побачити. Запрошуємо вас на цю безкоштовну подію 11 травня з 10 до 3 години на арені Slash Puppy Place. Приєднуйтесь до нас і допоможіть надихнути дітей та молодь залучатись до STEM освіти.